сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коли його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де весілки з друженьками? Старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась! Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, цвіти мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила. На лисеньку, доню моя, що ти наробила? Одячила? Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, тоді послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє любе, з далекого краю. А хто ж мою головоньку із тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, іди от нас. Ледве-ледве поблагословила, та як мертва неділ повалилась. Обізвався старий батько. Чого ж, де ж, не Бога? Заридала Катерина, та Бог йому в ноги. Прости мені, мій батечке, мій голубе милий, прости мені, мій соколе, що я наробила? Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Бога та йди сюди. Мені легше буде.